тим, як сісти за роботу, Ганна Осадко створює навколо себе святкову атмосферу. Основа гномика – це звичайна банальна шкарпетка. Набуть чоловіче, тому що чим більша шкарпетка, тим буде більший гномик. Всередину запахається синтепон, тоді із фетру шиється капелюх, ручки, борода, іграшки дитячі, яку я розпорола і зробила бороду. Носик з жіночої шкарпеточки. Ганна Осадко каже, на виготовлення гномика їй потрібно до 4 годин. Для того, щоб зробити ніжки для іграшки, потрібні гарячий пістолет, ножиці, фетр та фурнітура. Майстриня каже, навчилася виготовляти гномів за один день. За тиждень зробила 5 таких скандинавських іграшок. Мені завжди цікаво, чи я щось ще вмію. І мені подобається пробувати різні нові техніки. І коли 5 днів тому моя співробітниця Оля запитала, ти вмієш робити гномики? Я сказала, ні, не вмію. А тоді подумала, а чого це не вмію? Гномів Ганна Осадко дарує своїм рідним і друзям. Першого гнома, якого виготовила, каже жінка, подарувала співробітниці. В Олі маленький син, і це був гном, хлопчачий гном. Тому що в нього шапка така смушева, така козацька шапка, і він весь такий українсько-козацький гном. Майстриня каже, виготовляти гномів дешевше, ніж купити в магазині. Якщо використовувати те, що в нас є вдома, тканини, наповнювач, то ціна гномика буде приблизно десь 50 гривень. А готові коштують від 250 і вище. Ганна Осадко розповідає, зазвичай виготовляє іграшки в тиші. Дуже бракує насправді тепер людям в тиші. Я так зауважила, що люди бояться бути в тиші. Це великий шанс побути в тиші наодинці з собою. Це теж створює якусь певну гармонію. Скандинавські гномики – це істоти, схожі на наших домовиків, розповідає майстриня. Каже, для них характерна відсутність обличчя. Шапки у цих гномів натягнуті до носа. Давні ляльки, вони ніколи не мали обличчя, тому що в очах душа людини і були такі якби прикмети, такі забобони, що така лялька зможе вкрасти душу дитини. І, мабуть, наші скандинавські друзі теж так обереглися і забрали очі своїх гномів. Ось такий гномик в результаті вийшов у Ганни Осадко. Його, каже жінка, надійшла до Львова своїй подрузі. В скандинавській міфології гномик охороняє дім. І я хочу, щоб у новому році у вас в домінках теж було завжди тепло, затишно, і у вас є ще 5 годин, як мінімум, щоб зробити собі ось такого гномика, який вам буде допомагав у новому році. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.